сонечко, ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні в нас з вами буде дайджест усіх речей, які я зробила за весну 23-го року. Почнемо з самого об'ємного та тривалого проєкту за цю весну. Це спідниця з бабусиних квадратів і до неї ось такий топ в комплекті. Дуже гарний костюм. Зараз покажу кадри більш детально. Взагалі, на початку весни у мене сталося дуже велике кохання до бабусиних квадратів, бо раніше якось я не сприймала бабусини квадрати як, ну, щось таке, на чому слід заакцентувати увагу, але я зрозуміла, що це дуже легко і швидко в'яжеться. І я в Пінтересті якось побачила ось таку картинку, і я зрозуміла, що мені також це потрібно і терміново. Ось такий вийшов у мене розход пряжі. Усі посилання на пряжу я залишу в коментарях. Якщо ви захочете повторити, то, звісно, це буде можливо. Я в'язала цю роботу приблизно місяць, може десь 3 тижні, але я не відчула взагалі цього проміжку часу, бо мені здається, в рахунок того, що колір постійно змінювався, я не звикала до рутинності цієї роботи. Плюс, ну, дуже легко насправді було в'язати та з'єднювати квадрати. Я трошки з'єднала не так, як було насправді потрібно, бо дуже багато в'язальниць насправді в'яжуть пледи, покривальця з бабусиних квадратів. І є метод правильний, як потрібно з'єднювати їх. Але у мене не вдалося, тому що я дуже сильно плуталась, і я просто зробила ось таке з'єднання. Воно мені подобається, мені гарно виглядає. От. І тому, блін, це просто, це любов. І після такого довготривалого проєкту у мене почалася ера сумок. Тільки собі я зв'язала 4. Я побачила в Пінтересті в'язані сумки-квіточки. От, я почала шукати туторіали на ці сумки на Ютубі, в інтернеті. Платні чи там безкоштовні, але нічого не знайшла взагалі. Може, погано шукала, не знаю. От, але я зрозуміла, що мені все одно таке потрібно. Тому я почала експериментувати з нитками, з комбінацією, зі схемами, з різними структурами нитки. І перша моя робота – це ось така в'язана сумка-соняшник. Їй насправді дуже сильно погано, тому що я її, ну, це моя перша взагалі пробна робота, я її в'язала з нитки, ну, не зовсім як стресостійкою. Тобто вона дуже швидко почала розплітатися, ну, тобто ось такі кататися катушки почали. От, і ручку я робила ось таку просто фурнітуру докупила. І вона насправді не така об'ємна, типу, ну, ось, бачите, вона, ну, не тримає об'єм. І коли я її зробила, це насправді була моя гордість, тому що, ну, мені вона дуже подобалась. Я взагалі дуже сильно люблю соняшники, як ви могли помітити. І я подумала про те, що мені в цій сумці просто не подобається нитка. І все. Через те вона не об'ємна, через те вона дуже сильно псується просто при експлуатації. Тому я замовила іншу пряжу і зробила вже ось таку квіточку. Вона об'ємна, якщо туди щось положиш, вона тримає форму. Ручку я також зв'язала. Ця нитка не розтягується. Це
такі сумочки я в'яжу на замовлення, продаю у себе в Інстаграмі. Тому переходьте, замовляйте, посилання буде внизу. От, ви можете обрати будь-який колір. Але у мене є ще новина для в'язальниць, бо я створила туторіал на цю сумку. Він буде в форматі PDF, там буде схеми, матеріали, розміри. Також в кінці PDF буде прикріплений файл відео, де я буду все поетапно розказувати, поясняти. Придбати цей туторіал ви можете також в Інстаграмі, просто написавши мені в директ. Привіт, сонечко! В цьому туторіалі я розповім, як зробити таку сумку. Замовляйте пряжу, і ми починаємо. Усі ціни прописані в моєму інстаграмі, тому приходьте, дивіться, замовляйте або туторіал, або сумочку. Мені це буде дуже допомагати в просуванні мого контенту. Та я дуже хочу, насправді, радувати вас своїми роботами. Якось так. Усе, саме піар закінчився, так? І в нас залишились тільки дві сумочки, які я зв'язала за цю весну. Це ось така сумка-бананка. У мене на каналі є на неї туторіал. Це єдина маленька сумка в моєму гардеробі. От, але я насправді дуже часто її ношу, коли, наприклад, бігаю або там кудись мені потрібно взяти лише телефон. От, дуже комфортна, дуже зручна, дуже швидко в'яжеться. Взагалі я її зв'язала за 3-4 години. І остання моя робота, яку ви також вже бачили на моєму каналі, це сумка-шопер з залишків пряжі. От, я вже розповідала про її косяки та її особливості. От, але я її зараз юзаю найчастіше за усі мої сумки. От, мені вона дуже подобається, вона дуже багато в себе може помістити. І дуже класно комбінується з моїм літнім гардеробом, тому я теж від неї сильно в захваті. Оце і все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви знайшли для себе нові ідеї. От, або те, що будете замовляти, користуватися і носити задоволенням. От. Дуже вам дякую, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки, це дуже буде мені допомагати в просуванні мого каналу, мого контенту. От, дякую, гарного настрою, па-па-па-па!